Виставка Олександра Ройтбурда «Хроніки чумного року» – це ще одна спроба переосмислити нову реальність, зумовлену пандемією COVID-19 крізь призму мистецтва. З одного боку, художник вирішив зобразити, як змінилося життя людей через карантинні обмеження. З іншого – наскільки людство є безсилим перед хворобою. Із назви видно, що теперішні події порівнюються із часами панування чорної смерті всередині 14 століття. Здається, що зараз ми переживаємо щось подібне до того, що переживала Європа під час середньовічних епідемій. Вона, як казали б класики марксизму-лінінізму, на іншому діалектичному уровні. В експозиції близько півсотні полотен, зібраних з кількох серій. Умовно, проєкт можна розділити на дві частини – роздуми на тему пандемії через певний наратив і натюрморти, які теж розповідають про це, але не напряму. Художник показує людину в ізоляції завдяки побутовим речам, що її оточує. Здебільшого йдеться про буденність самого митця. Він порівнює це із театром. За незмінну сцену – стіл, а вже на ньому йдуть вистави із різними предметами в головних ролях. Єдина забавка доступна зачиненому у власній квартирі. Людина лишається вдома і живе серед своїх речей. Тут на більшості натюрмортів вони не вигадані, вони не скомпоновані, а тут там мої ціпки, мої капелюхи, моя попільничка, мої окуляри, бутилка вина, яке я п'ю. Більшість полотен створені наприкінці минулого, на початку теперішнього років. Проте є і старіші – з кінця 80-х, початку нульових. Але одна з них виявилася поза часом. Картина «Поет на карантині» виросла з графічної роботи, створеної художником наприкінці 90-х. Завдяки другу, якому митець колись подарував ескіз старої роботи, виникла актуалізована її версія. Він її виклав у Фейсбук, я забув про той ескіз і сказав, що Пушкін же теж був на карантині. На заслоні він був в Одесі, потім в Михайлівському, потім Болдин його, він був застигнутий карантином, і це якось вплинуло на його творчість і те, як він себе відчував. Відчути прихований жах нещодавньої чуми світу через середньовічні та буденні, ледь не всім знайомі образи, можна до 25 жовтня в Дніпровському художньому музеї. Станіслав Пивонос, Руслан Герсименко. Новини 9 каналу.